Вибори ректора у Житомирському інституті медсестринства відбуваються вперше. Підготовка до виборчого процесу тривала півроку. Два роки тому, коли з'явився новий закон про освіту, про вищу освіту, чітко регламентовано процедуру проведення виборів. І в цій процедурі чітко розписано, що мають обов'язково приймати участь всі науково-педагогічні та педагогічний персонал навчального закладу. Окрім того, визначається квота, тобто це 15% для студентства і 10% для інших осіб, які не є науково-педагогічним персоналом. Організатори запевняють, що вибори, процедура підготовки та таємне голосування виключають корупційну складову. Кожен наш крок, включаючи положення, нормативні документи, ми висвітлювали на сайті навчального закладу і безпосередньо інформували власника, тобто Житомирську обласну раду. Виборчі комісії у нас як представники викладацького складу, так і студентства. Тобто безпосередньо студентство контролює процес також. Інтриги не сталося. Єдиним кандидатом на посаду очільника став діючий ректор Віктор Шатило, висунутий зборами трудового колективу. У своїй передвиборчій програмі ставку робив на подальше осучаснення закладу. Це створення нових симуляційних залів, спеціалізованих лабораторій, де повинні здобувати відповідні практичні навички до стандарту освіти. Це нові інформаційні технології навчання, контролю знань. Стоїть питання розширення місць гуртожитку, енергоефективні технології. Своїм головним досягненням за минулі 15 років ректорства Віктор Шатило вважає створення ефективного колективу. Сучасний менеджмент – це науково-педагогічний колектив, це атмосфера в колективі. Станом на 12-ту годину вже проголосувало понад 70% виборців, котрі все ж мали вибір – проголосувати за або проти кандидата. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.